Ні перевальці російського газу в Бельгії. У Брюсселі відбулася акція протесту, на якій демонстранти закликали уряд припинити реекспорт зрідженого газу з РФ. Попри відмову від російських енергоносіїв, бельгійський порт з Брюге обслуговує російські танкери, що відправляють блакитне паливо у треті країни. Як у Бельгії працює бізнес на користь агресора? Дивіться далі. Під Міністерством закордонних справ Бельгії людно і гучно. Українські та бельгійські протестувальники прийшли до відомства вимагати заборони на реекспорт російського зрідженого газу. Такі послуги надає місцевий порт Зебрюге. Звідти російський газ вирушає у треті країни. Найбільшим постачальником цієї сировини на міжнародні ринки є приватна російська компанія «Новатек». Вона належить олігархам Леоніду Міхельсону і Геннадію Тимченку, що входять до найближчого оточення кремлівського лідера Путіна. Завдяки, зокрема, послугам бельгійського порту Росія може експортувати зрідженого газу на 3 мільярди євро в рік, кажуть активісти. Майже третина з цієї суми потрапляє в російський бюджет. Цей реекспортований газ дозволяє Росії заробляти 700-800 мільйонів євро на рік, що, ну, можемо прикинути, що це еквівалент 75-85 киджалів, найбільш потенційних балістичних російських ракет, яке може вбити тисячі українців. І це проста математика. Бельгія допомагає Росії спонсорувати війну. Більшість реекспорту зрідженого газу з РФ здійснює бельгійський незалежний оператор газової інфраструктури «Флюксис». Йому належить СПГ-термінал в Зебрюге. З 2015 року ця компанія співпрацює з найбільшим у Росії терміналом зрідженого газу «Ямал-ЛНГ», контрольний пакет акцій якого належить «Новатеку». «Флюксис» надає росіянам потужності для зберігання та перевалки зрідженого газу. Завдяки цій співпраці бельгійська компанія отримає 50 мільйонів євро цього року. Порт Зебрюге, вони здійснюють перевалку більше двох третин всього експорту Ямал-ЛНГ. І саме в руках уряду Бельгії це рішення повністю, тому що Флюксис, компанія, яка здійснює перевалку, вона є у власності муніципалітетів бельгійських громад. І це суто бельгійське рішення – забороняти чи дозволяти перевалку. Демонстранти підготували відкритий лист до бельгійського уряду. Просять покласти край фінансуванню російської військової машини та припинити нищити довкілля. Лист підтримали понад 20 громадських організацій, і учасники мітингу передали його в Міністерство закордонних справ. Свої копії отримали також Міністерство енергетики та Офіс прем'єр-міністра. Активісти наголошують, співпрацю з росіянами треба припиняти, поки незалежний газовий оператор Бельгії не потрапив до списку міжнародних спонсорів війни. Наразі Національне агентство запобігання корупції, вони розглядають включення компанії «Флюксис» в список міжнародних спонсорів війни. І відповідно, ну, якщо компанія, ну, не почує нас, то з високою ймовірністю вони опиняться в цьому списку з усіма наслідками для їх репутації, для інвесторів і для їх міжнародних контрактів. Бельгія не лише здійснює перевалку російського зрідженого газу, а й купує його. І за даними видання Financial Times, обсяги імпорту зростають. Країна вийшла на третє місце у світі за кількістю придбаної сировини в агресора. Санкції Євросоюзу на російський зріджений газ не поширюються. Брюссель виступає за поетапне зниження залежності від російського викупного палива і має намір повністю відмовитися від нього до 2027 року. Євген Бригар, Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».